Еклери – ідеальні, порожнисті і з хрусткою скоринкою. Сьогодні приготую класичні еклери із заварним кремом. Крем ніжний, гладкий і стабільний, не тече і тримає добру форму. Ну і глянцева глазурь. Якщо дотримуватись усіх деталей, то вони завжди виходять ідеальними. Спочатку приготую крем. У миску розбиваю 2 яйця, додаю 120 г цукру, просіюю 40 г кукурудзяного крохмалю і додаю дрібку солі. Ретельно перемішую все вінчиком до однорідної гладкої маси. Важливо, не повинно залишатися жодної грудочки крохмалю, іначе крем буде зернистим. Для смаку також можеш додати цедру лайму або лимону. Далі молоко 500 мл переливаю у каструлю і нагріваю до гарячого стану, але не кип'ячу. Температура повинна бути орієнтовно 70-80 градусів. Коли з'явиться ось така пара, молоко буде гарячим, але ще не булькає. Якщо молоко закипить, тоді крем буде мати присмак вареного. Тепер з'єдную суміші. У яєчну суміш тонкою цівкою вливаю гаряче молоко і постійно перемішую. Це називається темперуванням. Яйця не згортаються тоді. Отриману масу переливаю назад у каструлю і кладу на середній вогонь. Також постійно помішую. Крем спочатку буде рідким, а через 1-2 хвилини він почне трошки густіти. Помішую його далі до активного загущення. Приблизно на це йде 3-5 хвилин. Коли крем плює великими бульбашками, тоді він готовий. Після загущення я доварюю крем ще 1 хвилину. Тоді він краще тримає форму в еклерах. Головний секрет крему – постійне помішування і правильний момент загущення. Це потрібно для того, щоб крохмаль стабілізувався і крем не буде рідчати в еклерах. Знімаю крем з вогню, додаю відразу холодне вершкове масло 50 г і ваніль за смаком. Перемішую до повного розчинення масла. Масло зробить крем шовковистим і ніжним. Перекладаю крем у миску. Накриваю харчовою плівкою в контакт. Плівка в контакт – дрібниця, але саме вона дає ідеальну текстуру. Охолоджую спочатку крем до кімнатної температури, а потім кладу в холодильник на 1-2 години. Це важливо, щоб не утворилася шкірка і крем залишився гладким. А тепер зроблю глазурь. Желатин замочую у воді 6 г і 30 г води. У каструлі довести до кипіння 40 г води і 90 г цукру. Чекаю, доки повністю розтопиться і закипить. Знімаю з вогню, додаю 65 г теплих вершків, 30 г какао і желатин. Ретельно і швидко перемішую. Якщо глазур не виходить однорідною, тоді можна її пропустити через сито. Далі також накриваю харчовою плівкою в контакт, охолоджую до кімнатної температури і теж кладу у холодильник. Тепер приготую заварне тісто. У каструлю вливаю 125 мл молока і 125 мл води. Додаю 100 г масла, пів чайної ложки солі, 1 чайна ложка цукру для кольору, а не для смаку. І потрібно довести до активного кипіння. Масло має повністю розтанути. Якщо рідина не кипить, тісто не завариться правильно. Знімаю з вогню, всипаю усе борошно 150 г відразу і швидко перемішую. Повертаю на середній вогонь і підсушую 1-2 хвилини, поки тісто не збереться в кулю. Це гарантія того, що еклери будуть порожнисті.
Перекладаю тісто в миску, розмащую його лопаткою по стінках ємності і залишаю ось так охолонути до теплого стану. У заварному тісті дрібниць не буває, температура і консистенції вирішують усе. Коли тісто тепле, починаю додавати яйця по одному, добре вимішуючи. Їх потрібно приблизно 4-5, залежно від розміру. Тому не додаю усі відразу. І навіть коли додаю останнє яйце, це можна додавати також частинами, так як консистенція вона важливіша за кількість. Тісто має вийти ось таким гладким, блискучим і повільно спадати з лопатки В-подібною стрічкою. Усе. Тепер можна відсаджувати еклери. Я вибрала ось таку насадку. Перекладаю тісто у кондитерський мішок. Тепер потрібно відсадити еклери довжиною 10-12 см. Для себе я відміряла потрібної довжини паличку і до неї буду орієнтуватися. Між еклерами зберігаю відстань. Також дуже важливий нюанс – відсаджувати еклери потрібно лише тоді, коли духовка вже розігріта до 200 градусів. За бажанням еклери можна зверху посипати цукровою пудрою. І тепер випікання. Випікаються еклери перших 15 хвилин при 200 градусах. Вони за цей час підіймуться. Потім температуру зменшую до 165-170 градусів і ще 20-25 хвилин підсушую їх. Перших 20 хвилин духовку не відкривати. Це правило номер 1. А наприкінці випікання дверцята духовки можна злегка привідкрити на 1-2 хвилини, щоб вийшла зайва волога. Ось такі рум'яні вийшли еклери. Залишаю їх охолонути на решітці і повертаюся тепер до крему. Для більш повітряного крему його після охолодження збиваю міксером приблизно 1-2 хвилини. Також, як кондитерський варіант, можна збити 200 мл вершків до м'яких піків і обережно мішати у цей холодний крем. А якщо хочеш зробити шоколадним, тоді 80-100 г темного шоколаду розтопи і відразу додай у крем. Вибираю потрібну насадку і перекладаю крем у кондитерський мішок. Тепер для наповнення потрібні отвори. Можна зробити відразу отвори внизу по 2-3. А можна зробити це відразу кондитерською насадкою під час наповнення або іншим зручним способом. Наповнюю кремом еклери до відчуття важких. Тепер дістаю з холодильника глазурь і на водяній бані повертаю їй кімнатну температуру. Постійно перемішую вінчиком до однорідності. І тепер покриваю еклери зверху глазур'ю разом з ложкою або лопаткою, або можна їх занурити. Звичайно, можна використовувати звичайний ганаш для еклерів, але він не виходить настільки глянцевим. Легкі порожнисті з заварним кремом. Саме такими мають бути еклери. Хрумка оболонка і ніжний крем – це ідеальний баланс солодкості. Тут немає нічого зайвого, просто класика, яка завжди працює. Ці еклери ніжні, повітряні і з кремом, який буквально тане в роті. Саме заради такого смаку хочеться пекти їх знову і знову. Я люблю еклери саме за простоту і водночас вишуканість. Спробуйте й ви і зрозумієте, про що я. Смачного!